Вечір добрий усім, хто хоче дізнатися про головні події у краї станом на 13 січня. Мене звуть Олександра Балох, і сьогодні наші журналісти детально розкажуть про таке. Чистка снігу, комунальні служби, захворюваність на спад, причини. Врятувати від морозу, пункт обігріву, підстояти двір, боротьба за землю, фестиваль колядок, різдвяний настрій, виставка ікон, сакральний живопис, червоне вино, наплив туристів. У Національному агентстві запобігання корупції розповіли, що електронні декларації про доходи за 2015 рік не подали 872 чиновники. Ще 57 не подали декларації перед своїм звільненням. Як відомо, перевірка декларацій відбувається у ручному режимі. Фахівці департаменту фінансового контролю готують запити до органів державної влади, які мають ті чи інші реєстри, а потім порівнюють їхні дані з власними деклараціями. Загалом на повну перевірку хочуть відвести 6 місяців із можливістю припинення або продовження її терміну ще на 6 місяців. Тобто вивчення одного документа може тривати цілий рік. У Національному банку України назвали причини послаблення гривні. А річ у традиційному для перших місяців року сезонному спаді ділової активності, який, зокрема, полягає у дещо меншому надходженні виручки від експорту врожаю агрокультур – основного джерела валюти в осінні місяці. За словами заступника голови НБУ, з цією метою Нацбанк оголосив про проведення у п'ятницю аукціону з продажу іноземної валюти в обсязі до 100 мільйонів доларів. У п'ятницю на Закарпатті таки обмежили рух великовагових автомобілів у трьох напрямках. На різних підйомах, серпантинах і перевалах фури пробуксовували, унаслідок чого виникали затори. Рятувальна техніка не встигала доставляти вантажівки до безпечних ділянок, а черги з автомобілів унеможливлювали нормальне розчищення і підсипку доріг. Тому рух зупинили на об'їзній частині Ужгорода, яка веде до вантажного терміналу на українсько-словацькому кордоні, а також на трасі Мукачево-Рогатин і на трасі Київ-Чоп. Обмеження діятиме до нормалізації погодних умов. А зима продовжує перевіряти на міцність та готовність комунальні та обслуговуючі служби. Зокрема, в обласному центрі борються зі сніговою навалою 12 одиниць снігоприбиральної техніки. Чи якісно вони виконують свою роботу, дізнавалися мої колеги. Чергове погіршення погодних умов паралізувало обласний центр та знову змусило мобілізувати всю снігоприбиральну техніку в місті. Розпочали свою роботу комунальні підприємства та обслуговуючі компанії з благоустрою міста ще з ночі. Через інтенсивний сніг наявна в місті техніка не справляється із поставленим завданням. Дізнатись більше про те, як ліквідовують наслідки снігопаду, вирішили від першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цапа. Чиновник зізнається, дійсно погодні умови, які в найближчі дні тільки погіршуватимуться, ставлять непрості завдання перед комунальниками. На сьогодні максимально інтенсивно працюють всі служби і відомства, які причетні до прибирання снігу, комунальні підприємства, КШЕП, КТП і ті організації, які на відповідних конкурсах отримали право прибирати ту чи іншу частину міста. Весь, умовно кажучи, особовий склад сьогодні на вулицях і активно працюють над прибиранням снігу. За словами першого заступника міського голови, на вулицях міста працюють 12 одиниць техніки. В цьому їм також допомагає Ужгородський водоканал. В першу чергу прибирають центральні вулиці та дороги, де інтенсивний рух транспорту. Також підсипають тротуари та дороги соляно-піщаною сумішю і не тільки нею. На превеликий жаль, це треба мати на увазі, що при температурах нижче мінус 5, мінус 6, вже сіль натрі-хлор не працює. Ми закупили спеціалізовану суміш Бішофіт, якщо я правильно називаю, вона трошки іншої хімічної структури. По паспорту вона працює навіть при мінус 30. Вона в рази дорожча за названу мною. От і зараз по центральним частинам міста ми намагаємося врегулювати ситуацію саме завдяки неї. У свою чергу керівництво міста звертається до ужгородців з проханням не паркувати свої автомобілі вздовж бордюрних ліній та на тротуарах, адже це ускладнює роботу комунальників. Також міській раді нагадують приватним підприємцям та орендарям про правила благоустрою, згідно з якими саме на них покладений обов'язок прибирання снігу біля своїх будівель.
У Ракошині, що на Мукачівщині, сталися одразу дві автопригоди. Перше ДТП при в'їзді у село з боку Ужгорода. Тут зіткнулися три автомобіля. Червоний «Жигуль» злетів у кювет. Мікроавтобус залишився без передньої частини. Постраждалих, на щастя, немає. Уже безпосередньо у селі сталася інша аварія. Автобус «Еталон» опинився у кюветі. На дорогах у таку погоду складно пересуватися, тому усім водіям варто уважно стежити за дорогою. Захворюваність на ГРВІ на Закарпатті поступово йде на спад. Сприяли цьому і зниження температури повітря, і введений у школах карантин. Утім, профілактичні заходи і надалі актуальні, адже епідемія тільки попереду. Як можна себе захистити від небажаних недуг – дивіться у наступному сюжеті. У лікарнях під кабінетами черги вже не такі великі. Хоч на гострі респіраторні вірусні інфекції, закарпатці досі хворіють, та звернень до медиків значно поменшало у порівнянні з останніми тижнями 2016-го. Хворюваність найвищою у нас була на кінці грудня. І добре, що ми прийняли тому міри і попередньо ще до канікул об'явили карантин і прийняли всі карантинні заходи в школах. І на теперішній момент у нас поріг захворюваності не перевищує епідемічний поріг. Ну, але я думаю, що це все ж таки ще пов'язано з тим, що діти знаходяться на канікулах. У групі ризику – діти дошкільного та молодшого шкільного віку. Ускладнення після хвороб цього року переважно синусити, гайморити, фронтити, отити. Більш серйозних наслідків вірусних інфекцій поки не було. По стаціонару захворюваність зменшилася не менше, ніж в два рази. Підтверджених випадків грипу було не так багато. Тому, якщо ми чекаємо якоїсь епідемії, може основна маса, основна хвиля грипу нас чекає ще попереду. Та захиститись від грипу ще можна. Головний метод – вакцинування. Препарати продаються в закарпатських аптеках, щоправда, не у всіх. Я вважаю, що щепитися ніколи не пізно, тому що вже по аналізу минулих років ми бачимо, що захворюваність у нас, пік захворюваності припадав на кінець лютого, на початок березня. І сам імунітет при вакцинації виробляється протягом від двох тижнів до місяці, тобто через два тижні доросла людина вже має досить непоганий напружений імунітет. Ще один спосіб вберегтись від хвороб – не нехтувати правилами особистої гігієни та поменше відвідувати місця великого скупчення людей. Профілактика, звісно, є суспільна культура. Тобто хворі не мають йти в колективи, хворі не мають йти на роботу. Маску, якщо вдягати, то маску вдягати не на здорового, а маску вдягати на хворого. Одним із методів профілактики є постійне миття рук. Місто в нас невелике, не мусимо їздити в транспорті. Якщо ті 2-3 зупинки транспорту можна пройти пішки, краще скоріше вийти, тому що інфікуватися на відкритому повітрі, на відкритому просторі, практично вірогідність нуль. Якщо дотримуватись порад медиків, можна вберегти своє здоров'я та здоров'я інших. Сильні морози та ожеледиця для безхатченків та одиноких людей похилого віку можуть стати останніми у житті. Аби вберегти жителів від негативних наслідків зими, у селищі Кольчино відкрили пункт обігріву при територіальному центрі соціального обслуговування. Про його роботу детальніше у сюжеті моїх колег. Куточок з телевізором, гарячим чаєм та солодощами у теплому приміщенні Центру соціального обслуговування. Пункт обігріву, який функціонує у селищі Кольчино з 2012 року, відкрив свої двері для безхатченків і цієї зими. Щоб людина могла прийти, якщо вона потребує, відігрілася, посиділа. У нас є навіть місце, де може людина заночувати. То є ізолятор наш, там нікого зараз немає, але якщо треба, ми підігріємо. Ту палату, і там може людина заночувати, там скільки потрібно, день, два чи три, там така ситуація. Банк одягу створили при центрі, аби безхатченки або люди похилого віку мали теплі речі і не мерзли взимку. За необхідності лікар може надати першу допомогу при переохолодженні. Але краще небезпеки для здоров'я уникати. Поради. По-перше, потрібно одіватися тепло. Коли великі морози людям старшого віку, старатися не виходити на мороз. Так? І добре суху теплу одяг мати. Функціонує пункт обігріву за рахунок коштів районного бюджету, але при активній підтримці благодійних організацій. Тримаємо зв'язки із релігійними організаціями, вони дуже допомагають нам. Є таке у нас відділення у селі Дерцино при релігійній громаді реформаторської церкви. Наші три соціальні працівники розносять 75 гарячих обідів
на село Форнош та Шенборн, от на ці два села венгерські, фінансує церква. «Надія Милосердя» є таке благодійна організація, вони допомагають нам із одягом беушним, от така ситуація, гуманітарну допомогу. Працівники центру кажуть, щодня кілька людей заходять погрітися. Є в них і постійний відвідувач, який вже 3 місяці поспіль користується послугами пункту обігріву. Хворих Мукачівського інтернату тримають у клітках та змушують працювати. Роботу нав'язують навіть недієздатним. А в кінці місяця вони отримують заробітну плату від 10 до 70 гривень. Суттєві порушення прав людини виявила моніторингова комісія. У закладі людей із психічними розладами незаконно тримають у підвалах за металевими рішитками. За словами підопічних, незвичайна практика, коли за погану поведінку хворі фактично опиняються у клітці. Персонал забороняє вихованцям протягом дня заходитись у власних кімнатах і лежати. У яких умовах живуть підопічні інтернату, ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів 15 січня». Не пропустіть! На Закарпатті виявили контрабандні цигарки на понад 500 000 гривень. Тютюнові вироби, інформують у ДФС, планували переправити до Євросоюзу. Їх виявили у приватних домоволодіннях одного із сіл прикордонного Виноградівського району. Працівники оперативного та слідчого відділів головного управління ДФС у Закарпатській області звітують про вилучення контрабандних цигарок на 700 тисяч гривень, а також авто. Тому загальна вартість вилученого становить 825 тисяч гривень. На КПП «Лужанка» затримали вкрадений у Португалії «Мерседес». Як повідомляє прес-служба прикордонників, виїхати з України цим автомобілем намагався 34-річний громадянин Угорщини. Під час проходження прикордонного контролю спрацювали бази даних Інтерполу. Встановили, що цей автомобіль розшукується з червня 2015 року. Для перевірки машину передали представникам Національної поліції. 38-річний закарпатець закінчив сварку ножем, відправивши чоловіка у лікарню. Потерпілим виявився 41-річний житель села Кваси Рахівського району. Він розповів, що його вдарила ножем на вулиці біля сільської кав'ярні невідома йому людина. Правоохоронці ж встановили, що між чоловіками виникла сварка у сільському барі, яка переросла у бійку на вулиці. Відстояти власний двір намагаються мешканці однієї із багатоповерхівок обласного центру. Власний шматок земельної ділянки знаходиться на вулиці Минайській, 10. Кілька років тому його віддали в оренду. Деталі справи розкажуть мої колеги. Тож, подробиці у сюжеті. Вже на перший місяць мешканці багатоповерхівки на вулиці Минайській, 10, що в Ужгороді, ходять в господарський суд як на роботу. Тут розглядається справа щодо оренди земельної ділянки, яка знаходиться у їхньому подвір'ї. Ще за часів мера Сергія Ратушняка вона була віддана в оренду у приватні руки. У зв'язку із закінченням терміну дії Ужгородська міська рада влітку минулого року проголосувала за продовження оренди. І все б нічого, якби в справу не втрутились самі мешканці, які вимагали від чинного міського голови змінити ситуацію. Бачимо, на жаль, знову ситуацію, коли мешканцям доводиться йти в суд, щоб захистити свої права, тому що депутати знову якусь зелену зону віддали під забудову. Історія тягнеться вже 6-й рік, зараз вже останнє судове засідання. В принципі, по всім доказам, які навела і прокуратура, яка на стороні мешканців виступила, і мешканці виступали, очевидно, що забудовник не має жодних ніяких прав, ні юридичних, ні моральних, щоб забудувати цей двір. Міський голова Богдан Андрієв у цьому питанні скористався своїм правом вето, тим самим зупинивши рішення міської ради на продовження оренди земельної ділянки. Однак в судовому засіданні позивач в особі приватної фірми намагається переконати суд, що дії міського голови, як не дивно, є незаконними, а рішення сесії досі чинне. Це було сформовано під час дебатів, у яких також було надано слово й мешканцям багатоповерхівки. Надночаще висок ваші комерційні інтереси на другої інтереси тисяч жителів Ужгорода. Розумно з вашої сторони отозвати своє заявлення. Цим згодні всі присутні мешканці багатоповерхівки. Кажуть, двір і так не надто великий. А тут його хочуть знову забрати та ще й під забудову. Наші люди зробили там площадку,
столик для отдыха деткам, колесики, качельки поставили, детки играют. А если сейчас что-то будет, то что там? Там места никакого нет, вы понимаете? Врешті саме суд поставив крапку у цій справі, а саме на користь мешканців, а також міської ради та Ужгородської місцевої прокуратури, які виступали в ролі відповідача та третьої сторони. Тож земельна ділянка відтепер переходить громаді міста. Традиції нашого краю продовжують відтворювати на Тячівщині. Цього разу юні колядники зібралися у Нересниці. Діти співали, танцювали і брали участь у сценках. Деталі у сюжеті Яни Шершун. В Україні це свято неможливе без коляд, а на Закарпатті традиції щедрування і вінчування збереглися чи не найкраще. Кожен район нашого краю має свої звичаї проведення як святвечора, так і колядування. На Тячівщині дитячі колективи вже декілька років поспіль збираються разом, щоб показати, як відзначають свято Рождества у їхньому регіоні. Вертеп, різдвяна зірочка, цар Ірод, Йосип та Марія, волхви, ангели – все традиційно. Біблійні персонажі, яких грали юні актори, не залишили нікого байдужими. Захід проходив у Нересницькому будинку культури і, як зазначалося вище, не вперше. Вифлеємська зірочка збирає дуже багато глядачів, учасників. В сьогоднішньому святі приймали участь 4 дитячі навчальні заклади і 6 шкіл навколишніх сіл. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. І куди ходиш колядувати? До бабки на Василицю. Каже, що я розумний та дає гроші мені. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, о, радуйся, землю, син Божий народився. Застеляйте столи, там всі скатертями. Радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Колядницький фестиваль вже вкотре проходить за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Всі учасники отримали солодкі подарунки, а навчальні заклади – необхідне приладдя. Мета цього заходу – збереження традицій, свято для дітей, для батьків. Як ми бачили, сьогодні діточки готувалися, вбрання сценічні були, декорації хороші. Організатори відзначають, що подібні заходи набирають популярності, тож наступного року чекають на більшу кількість учасників. Колядницький фестиваль пройшов і у Ясіня. Мета Вифлеємської зіроньки – популяризувати виконання різдвяних пісень та сценок, а також зберегти традиції. Наші журналісти були і там, тож подробиці у сюжеті. Вихованці дошкільних навчальних закладів та учні перших четвертих класів загальноосвітніх шкіл Рахівщини демонстрували гуцульські звичаї та обряди святкування Рождества. Адже регіон, де проживає єдиний на території Закарпаття субетнос, має що показати. Окрім традиційних «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарі», «У Віфлеємі новина», «Коли ясна зірка», учасники співали і зовсім унікальні, притаманні саме гуцульщині колядки. Послухати колядки та пощедрувати прийшов селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. Це в книзі Шестерика Доніківа написано так, що доки уходять діти у кукуце на живний четвер, і доки уходять колядувати, доки злий цар Арідник не може знищити цей гуцульський народ. Вся наша сила у тих традиціях, у пастці гуцульській, у гуцульській коляді. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас, ваші родини, з Новим роком, Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я в новому році. Рахів, тут ясеня, я думаю, особливо
такий край, який не втрачає і підтримує свою автентичність цього краю. Таких колядок, як Ясіня, то практично ніде не почуєш. Зачепили юні колядники на святі і болючу тему війни. І, звичайно, подякували всім захисникам України. В 21 столітті не оголошена війна. А мамі що, що пишуть звідси, коли стара вона й одна. Сама залишилася вдома, а син воює у авто. По смс, в телефоні і повідомлення прийшло. Мамо, Різдво сьогодні і зима. Ти за столом зараз одна. Ми в бліндажі вечеряємо разом, і сходу б'ють прямо на нас градом. Не прочитаю, бо не знаю. Цей телефон для мене так ти живий, це добре знаю. Мій рідний, дорогий комбат. Молюся я за тебе, син, за всіх, щоб ви були живі. Ви ворога живіть зі сходу, додому разом, щоб прийшли. Мета подібних фестивалів – популяризація традиційних святкувань Різдва і дотримання своїх цікавих звичаїв для передачі іншим поколінням. Захід проходив за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, від якого кожен з учасників фестивалю та навчальний заклад отримав подарунки. У Хусті протягом новорічно-різдвяних свят діє унікальна виставка ікон. Відкрили вернісаж до 20-річчя авторської дитячої художньої школи імені Ласло Гайду. Відтак представили твори сакрального живопису, як відомого митця, так і його учнів. Унікальні роботи можна побачити у міській картинній галереї до 20 січня. Продовжить Вікторія Василенець. У Хусті презентували колекцію ікон, написаних відомим митцем Ласло Гайду та його учнями. Твори сакрального живопису прикрасили стіни міської картинної галереї. Виставку приурочили 20-річчю дитячої художньої школи. Школи такого напрямку, я би сказав, сакрального, практично, я не знаю, чи є в Україні. Тому що не кожен дорослий професійний художник візьметься за таку стилістику, за таку тему. Мусить бути якась певна аура, бо творити ікони, малювати – це інша специфіка. Хоча художників є багато і всі працюють, але для такої теми – то зовсім по-іншому. Я хочу висловити подяку організатору і автору цієї школи. Слава Богу, вона відбулася вже протягом 20 років і хочу побажати і надалі, щоб ця школа процвітала. Ласло Гайду відкрив дитячу майстерню 20 років тому. Учні виявилися здібними і мають чимало власних здобутків. Я радий за те, що в мене стільки талановитих дітей. Скільки закінчило мою школу, я, знаєте, не порахував, бо не можу порахувати. Но в мене то все є записано. Але більше як 100 дітей, більше як 100, мають вищу художню освіту. На відкритті виставки гості вітали вихованців художньої школи. Я хотів би висловити слова щирої вдячності батьку. Тому що він справді є батько. Він створив таку майстерню, яку я колись попав і полинув в іншу атмосферу. В якій вже учень не може ні шуміти, ні крутитися, ні вертітися. Його просто туди тягне. Це тягне його туди не просто малювати, щось творити. Він поринає у світ таємного, у світ мистецтва, у світ арту. Школа своєрідна, то видно по виставці. Тут виставці поєднано, знаєте, епоха відродження, італійського відродження. А ми живемо теж в епоху відродження. Духовного відродження української культури, української ікони. У нас будують зараз храми в місті. Треба ікони, треба іконостаси, треба інтер'єр церковний. І це дуже добре, що є така школа, що є такі діти, що вони вже вміють це робити. Наразі у школі Ласло Гайду навчається більше півсотні учнів. То ті іконки, що тут ви бачите на склі, то майже всі зроблені цього року дітьми. От то ті маленькі діточки, що кругом вас, а то вони зробили оті ікони на склі. Тут є ікони європейські, епохи відродження є, Боттичеллі ікони, ікони Мікеланджело, Рафаеля. І є із нашої Софії Київської мозаїка. Я їх трохи приукрасив своїми роботами, пейзажами дерев'яних церквей. У галереї присутній і дух Різдва, і піднесений настрій, і нестримне бажання творити. Насправді дуже гарна школа, і я навіть її пройшов дотепер усі плоди, які отримав під час навчання.
От дійсно, це можна казати одна із гордості нашого міста насправді, тому що виховується нове покоління художників, нове покоління творчих людей. От і це розвиток нашого міста, розвиток культури в нашому місті і в нашій країні. Без подарунків також цього дня не обійшлося. Були подяки, грамоти та квіти і музика. Триватиме виставка сакрального живопису аж до 20 січня. Червоне вино 2017 офіційно відкрили 12 січня у Мукачеві. Захід зібрав чимало відвідувачів, з-поміж яких як місцеві, так і туристи з інших міст. Які ж ціни на фестивалі та який настрій панує на святі, розкаже Євгеній Пасічник. Червоне вино 2017. Отож, ходімо дізнаватися, яка атмосфера панує на цьому святі. На відкритті фестивалю «Червоне вино 2017» всі охочі традиційно мали змогу скуштувати сонячний напій та поласувати традиційними закарпатськими стравами. За келих вина просять 20 гривень. Приблизно стільки ж коштує і глінтвайн. За бограч доведеться викласти 35-40 гривень. За 100 грам шашлику – 40 гривень. Також у будиночках продають різноманітні сувеніри, серед яких і хендмейд – сири власного виробництва та медова продукція. Варто додати, що ціни в порівнянні з минулим роком зросли, але не суттєво. Продавці кажуть, поки висновки про фестиваль робити зарано. Ну, дуже тяжко сказати ще конкретно висновок, тому що все-таки зараз робочі дні. Висновок, я думаю, буде цікавіше вже в кінці там неділі чи щось таке. Рано ще, як то кажуть, судити по цим двом дням, поки така картина. Поки що нема стільки людей, скільки ми очікували. Я думаю, що це на рахунок того, що це була середа, четвер. А завтра, післязавтра і в неділю вже очікуємо більше туристів. Фестиваль взагалі непогано, трошки холодно, через те людей небагато, але надіюся, що наступні дні буде краща погода і наші жителі Мукачева, Ужгорода все ж таки приїдуть. Також нам розповіли, які страви обирають відвідувачі. Обирають більш уху, плов, бограч у нас дуже, шашличок люблять, ковбаски домашні в основному, ну, закарпатські всі страви. Бограч, шашличок, пікничко. Скільки, наприклад, шашлик коштує? 40 гривень 100 грам. Гості фестивалю кажуть, атмосфера свята їм подобається. Дуже нам подобається, все гарно, все дуже смачно. І тим паче дуже погода. Вона, як на українське, сопутствує цьому праздник. Ціни не сильно змінилися, трошки якби піднялися вверх. Ну, в зв'язку з нашою економічною ситуацією в країні це допустимо. Їхали з міста Дніпропетровськ. Только пришли, очень красиво, очень интересно, массово. Надеемся, что очень понравится. Как взагалі фестиваль, як ціни? Та вроде бы нормально. Настрій, атмосфера. Настрій нормальний. Ціни з прошлорічними мало, звісно, не то. Розмаїття сортів напою, видів, оригінальність бочок та пляшок здатні задовольнити найвибагливішого гурмана. Перерахувати всі вина, що презентували на фестивалі «Червоне вино 2017», так само важко, як скуштувати напій кожного виробника. Також на фесті відбувся концерт за участі закарпатських артистів. Люди жваво аплодували та єдналися у танцях під час виступів. Фестиваль «Червоне вино 2017» триватиме до 15 січня, тож всі охочі ще мають час відвідати його. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що у часі, ми покажемо завтра. Дивіться в анонсі. Шаховий турнір, святкова атмосфера. Сусіди колядують, різдвяний настрій. Такою була остання звістка на сьогодні. Щиро бажаю вам затишного вечора та тільки приємних новин. Прощаюся із вами. Зустрінемось вже завтра. Бувайте!